Жұма күні епіңіз үшін қайырлы olsun саатлерде 12.30 бүгін Қырамышғалына 848 күні кетмекте. Сіз заман информацион программасына сейретесіңіз. Бuyuk-Britaniya Avropa Birliginden çıkacak memlekette tünevin referendum ötkürüldü. Reyberov'da iştirak etkenlerinin aman-aman 52% Avropa Birliginden ayrılma kararına kol tuttu. Bu tahminen 17,5 milyon Buyuk-Britaniya vatandaşıdır. Britaniyalarının 48% bu 16 milyon insan Avropa Birligi erkeninde kalma kararına reyberdiler. Saylav komissiyası bildirgenine göre referendumda Buyuk-Britaniyalarının 72% iştirak etken referendum neticeleri mecburi değildir. Tam kararını hakimiyet alacaktır. Hakimiyet Avropa Birliginden çıkma kararını kabul etse bile ayrılıp birkaç yılga sozula bile. Memleketin baş naziri David Cameron istifaga ketmek kararını aldı. Çünkü o Avropa Birligi erkeninde kalmakının tarafdarıydı. Британці вирішили вийти з Європейського Союзу, і їх думка заслуговує на повагу. Воля британського народу має бути втілена. Рішення це було важким і не далося нам легко. Тому немає жодних сумнівів в результаті. По всьому світу люди слідкували за рішенням Британії. Економіка Британії сильна як ніколи. Я також запевнюю британців, що живуть в Європі, і європейських громадян, що живуть тут, що не буде раптових змін у ваших умовах роботи. Не буде змін у режимі перевезення або у режимі продажу наших послуг. Зараз ми готуємося до переговорів з Європейським Союзом. Я думаю, що країна вимагає нового лідера. Я зроблю усе, що в моїх силах в якості прем'єр-міністра, для того, щоб зробити наш курс більш стійким, що нам буде потрібен новий прем'єр-міністр. Протягом наступних 3 місяців я буду прем'єр-міністром з поточним кабінетом міністром. Mustafa Cemilov Kırım Tatarlar işgalci hakimiyetine öz bakışına değiştirsin deyip Rusya hakimiyeti hapiste bulungan oğluna baskı yapkan. Bu vaqtda Ukrayna Adliyeci Nazirinin birinci muavini Natalya Sevastyanova bildirdi. Onun sözlerine göre hapiste Hayser Cemilov'ni hem bedenci hem de ruhi cihetten kıynaganlar. Hayser'ni ta 2013 senesi Kırım Ukrayna nazaretinde olganda mukaysızlıkla insan öldürgeni için yakalagan ediler. Kırım işgalinden son onu Rusya sizosuna geçirdiler. Rusya mahkemesi ona 3,5 yıl hapis cezasını belgiledi. Ноябрь ayında o azat olmak gerektir. На нього вчиняється тиск. Тиск характеру фізичного, не тільки психологічного, застосовувалися тортури для того, щоб його батько змусив кримських татар погодитися і прийняти нову так звану владу в Криму. Звичайно, ми також звернулися до ЄСПЛ з вимогою оперативно відреагувати на цю проблему. Європейський суд виніс рішення, яке зобов'язував Російську Федерацію не вчиняти будь-яких дій, які можуть зашкодити здоров'ю Хайсера. Але ми бачимо, що ця справа досі не завершена. Хайсера переміщують по території Російської Федерації. Його вже вивезли з Криму спочатку до Ростову для того, щоб по відеоконференції проводити з Москвою засідання. Він безпосередньо вже мав вирок суду, і ви вимагали, щоб він був повернутий на Україну для відбування покарання. Росія відмовляється від цього, ніяк не відповідає на наші звернення як міністерства і намагається перекваліфікувати склад того злочину, який він вчиняв взагалі на території України, на свій лад у відповідності до свого законодавства. Tünevin akşam Akmejit Yalta yolunda yukarı Şuma koyu yanında turistik avtobusu ateşke uğradı. Yanğıcılar kelgence o butunley yanıp kul oldu. Olgan malumatga göre avtobus Akhyardan Krasnodarga keteydi. Salonunda 44 yolcu var edi. 37'si mektep talebeleri. Yolcular tutun kokusu peyda olgan vaqt avtobusni terk etip yetiştirdiler. Kimse qazalanmadı. Qaza neticesinde trassa iki tarafqa da birkaç kilometrge tıkanıqlıq sozuldu. Офигеть.
Алушта жеварындаки Ашағы Шума Нижняя Кутузовка койсакенлері бір аптадан берілі бұланчық суынен қоланмаға мечбурлар. Онен аш пішірерлер әмде юыналар. Бұне бері Ашағы Шумалылар суыны соңке вақытлары жедвел бойынша алалар. Күнде бір қач саат яда асылда ярым саат девамында берілі. Суфияты есе шерге көре бір қач кере палыдыр. Сакенлер суынын бір кубометрі үшін 36 рубле төлейлер. Сакенлер ишғалжа кеметіні өз шартларыны сеслендірділер. Бір афта девамында вазиет деңішмесе, олар Ахмежит Ялта елыны блок етмеге азырлар. Вот водичку питьевую, которую нам дают и которую мы платим, 36 рублей. Дороже, чем в городе. У нас тарифы дороже, чем в городе. Обещали с 2014 года поменять полностью все водоснабжение. Говорят, сливайте. А счетчик не останавливается, когда сливаешь. Счетчики это работают. То есть вам приходится этой же водой и детей купать? Да, водой. Все, готовить, кушать, пить. Воду мы подаем сверх этого графика. Это мы тоже. Вот как вы говорите, мы знаем. И мы знаем. Это вранье. 15 минут в сутки. Сегодня дали 7:30 утра и 8 отключилось. Вот скажите, пожалуйста, природой дана вода, сколько она должна стоить? Есть ли у нас электрические насосы, чтобы нам подавали в Кутузовку воду? Или очистительные какие-то. Есть что-то? У нас ничего нету. Почему мы платим больше, чем в Алуште? Питьевая вода. Сегодня утром проводили уже совещание. Так это же Так вы не видели воду. Пик сезона у нас нет никогда воды. Вы все в курсе, что каждый год у нас проблема с водой. Никто ничего не делает. Бумажки писать я тоже умею. Делать надо что-то. Темірде лучистай чөплік полигона рахмарақ толулғанна бақмадан Ялтадан чөплік кетірмеге девам етелері. Чөплік обасы юзым бақчасы ве демірде дағы етегінде тарқалды. Бұл пүсірліктен топрақлар енді бір шейге кечмейджек. Экологлар білдіргенне көре чөплік кетірілмесі девам етсе вазиет фелекетке кетіре біле. Махкеме біле полигон бұйық қайде бозылуларынан чалышқанына қайдеткен еді. Ләкин чөплік кетірілмесі тоқтатылмай. С Грузуфа везете мусор в Алушку? Да. А почему не в этот, не на другой полигон, там, в Белогорск? И в Белогорск возим. А, и вы сюда возите, и в Белогорск? Да, машины туда пошли, это самое. Угу, понятно. Можно? Да? А вот они и виноградники. Наши хорошие вина Массандры. На сегодняшний момент Ялта напрямую должна возить мусор, и под это выделяются бюджетные средства на Белогорский, будем говорить так, полигон. Мы видим, что в нарушении всех, будем говорить так, нормативных документов, которые регламентируют вывоз, утилизацию мусора, Ялта продолжает, будем говорить так, заниматься самоуправными действиями вместе с Алушинской администрацией. Сегодня мы просто стали очевидцами, что для Алушинской администрации, Ялтинской администрации закон не писан. То есть будут травиться невинные только потому, что кто-то очень хочет заработать на, мягко говоря, выгодной теме – мусоре, на уничтожение нашей среды обитания. Усат қалған сонки хаберіміз еді жұма күні піңгіз үшін хайырлы ішлерінен белгіленсін. Атырылы олыңыз, көрішкенже.